Основною метою є це так само підвищення правової свідомості працівників, роботодавців. Через вказані вебінари прагнемо донести до роботодавців ті зміни, які відбуваються в законодавстві. Крім того, дає доволі хорошу можливість, скажімо, в онлайн-режимі поставити запитання, отримати на них обґрунтовані відповіді. І тому саме це, скажімо, слугувало основною метою започаткування цієї традиції. Ми спільно з обласною науковою бібліотекою провели певну роботу. Вони нам надали, скажімо, матеріально-технічну базу, щоб ми могли ці речі на їх базі проводити. І тому, скажімо, виникла така ідея, була підтримана і започаткували.